Вітаю вас, глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь «Гарячу лінію». Сьогодні ми будемо говорити про питання культури. Разом зі мною начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Лілія Заворотня, директор Миколаївського палацу культури та урочистих подій Людмила Бондар та голова Миколаївського осередку Національної спілки майстрів народної творчості Лістунова Ліана. Мене звуть Олександр Молодцов, ми працюємо в прямому ефірі, тому, шановні телеглядачі, ви можете ставити нам запитання за телефоном 76 92 42. У мене перше питання до шановної голови культурного відомства. Скільки закладів культури входить до мережі культурної міста Миколаєва? Добрий день, шановні миколаївці. Взагалі реалізацію державної політики в місті Миколаєві – ті заклади, що належать до територіальної громади міста Миколаєва, їх налічується 60 закладів. Це 10 шкіл естетичного виховання, це Миколаївський зоопарк, велична такий заклад культури, це дитяче містечко Казка, це 5 будинків культури, 3 палаци культури, це міський методичний центр, це муніципальний театр студії естрадної пісні для дітей, юнацтва та молоді, сподіваюся, що я не... і 33 бібліотеки та 4 бібліотечних пункти. Отака вагома, широка, масштабна в нас мережа закладів культури міста Миколаєва. Хотів би вам поставити питання про заклади культури клубного типу. Що це, в чому їх особливість і чим вони корисні містянам? Ми сьогодні поговоримо про заклади культури клубного типу, а саме такий статус законодавство визначає для наших палаців та будинків культури. Миколаїв обласний центр, і так склалося, що миколаївці радо вітають і радо відвідують і обласні заклади культури, які в нас сьогодні, це обласний палац культури, знаний в Миколаєві, це музеї, театри, ряд бібліотечних закладів, а мережа міських закладів культури клубного типу – це 5 будинків культури, 3 палаци культури. І так історично склалося, я скористуюся зараз нагодою і трошки розповім історію цих закладів культури. Справа в тому, що деякий час в місті Миколаєві взагалі не було жодного міського палацу і будинку культури. Деякий час миколаївці старшого віку пам'ятають, мабуть, що кожне підприємство мало свій палац або будинок культури. Значний, добре фінансуємий палац або будинок культури. І от в 96-му році, коли місто Миколаїв, це часи перебудови, втрачало статус міста півмільйонника, постанови Верховної Ради України, до меж міста Миколаєва були приєднані селища міського типу, це Велика Корениха, Тернівка, Матвіївка і селище Мала Корениха. І от в 98-му році міському відділу культури, тоді це був відділ культури, були передані будинки культури, які знаходилися просто в жахливому стані. Це великі коренисі, це будинок культури, який був після пожежі, в стані після пожежі. В Тернівці взагалі відсутній був будинок культури. Він розташовувався в 2 кімнатах селищної ради, бо культова споруда, в якій розташовувався тоді будинок культури, була передана церкві. В Матвіївці це в аварійному стані будівля, яка не опалювалась, і тільки у Малій Коренисі це була будівля більш-менш пристойна, яка вугіллям опалювалася, з пічкою в помешканні будинку культури. От в такому стані розпочиналася клубна історія нашого міста. Як зараз, і надалі була спостерігалась тенденція передачі місту Миколаєву відомчих закладів. Поступово з 2005 року, коли до територіальної громади міста було передано від заводу НАРП Кульбакинський будинок культури, в 2007 році був переданий Тернівському будинку культури нова будівля, в 2010 році завод «Заря Машпроект» передав до територіальної громади міста будинок культури, сьогодні знаний, добре відомий в місті Миколаєві, як палац культури «Молодіжний». До речі, 2 роки тому будівля кінотеатру «Юність» була передана в якості концертної зали цьому палацу культури і сьогодні дуже успішно працює.
І в 2014 році, тоді ж 2010 році, був переданий до територіальної громади міста добра знана і відома така історична будівля, відома в місті Миколаєві як будинок офіцерів флоту. Це на Адміральській поряд з університетом. Так, це пам'ятка архітектури національного значення. Тоді, на той час, ми врятували її від руйнації, ми накрили дах і підсилили. Здається, рішенням сесії тоді були виділені кошти. Так, так. І в 2014 році зазнала мережа позитивних змін. Було передано нам дві будівлі, знані, відомі в місті як колишні ракси. Це будівля по Спасській, будівля по Шевченка. І на базі цих будівель був створений Палац культури та урочистих подій, про який сьогодні ми поговоримо пізніше. І буквально нещодавно, на минулому тижні, 14 травня, було прийнято рішення на сесії міської ради, було прийнято рішення про прийняття до комунальної власності міської громади цілісного майнового комплексу жовтневого будинку культури. І я сподіваюся, що вже в червні буде створено на базі переданого комплексу міський палац культури «Корабельний» для забезпечення потреб мешканців Корабельного району. Дякую за таку вичерпну інформацію. От ви говорили про позитивні перетворення, що в якому стані було і як воно зараз залишається. А от чи вистачає коштів на такі от величні перетворення? Яке фінансування галузі міста? Я дякую вам за запитання. Чи вистачає його? Ми сьогодні про фінансування галузі, це, мабуть, двох передач і не вистачить нам. Але я хочу сказати, що заслуга насамперед і міського голови Юрія Ісаєвича Гранатурова, і депутатського корпусу в тому, що незважаючи на зняття мораторію, на закриття, ліквідацію, перепрофілювання закладів культури, на сьогоднішній день повністю збережено мережу закладів культури, всі 60 закладів, і щорічно мережа поповнюється, зазнає позитивних змін. Хочу сказати, що ми тривалий час були захищені законом України про культуру, і буквально в минулому році було знято мораторій на ліквідацію, перепрофілювання і закриття. І незважаючи на грізну 65-ту постанову, славнозвісну, про економію бюджетних коштів, я не можу сьогодні сказати, що культура в нас фінансується за залишковим принципом. Ні. В нас багато, безліч проблем. Нам безліч проблем сьогодні треба вирішувати. Треба додаткове фінансування. Але наші найнагальніші проблеми, потреби виконуються і забезпечуються бюджетними коштами. Скільки взагалі людей в Миколаєві охоплені от вашою культурною роботою? Так, у нас сьогодні постійно займаються в гуртках і студіях клубних закладів більше 7 тисяч учасників клубних формувань. Взагалі 111, на сьогоднішній день 111 клубних формувань, любительських об'єднань в місті Миколаєві в закладах культури клубного типу. Сподіваюся, що ця цифра збільшиться. 11 з них носять почесне звання «Народний» та «Зразковий». Я сподіваюся, що ця цифра збільшиться завдяки приєднання і створення нового палацу культури «Корабельний», в якому сьогодні 13 гуртків і студій, і 6 з них носять звання «Народний» і «Зразковий». А взагалі підрахувати відвідувачів дуже важко, відвідувачів наших заходів дуже важко. Десь 70-80 тисяч відвідувачів на рік – це охоплюють наші найвіддаленіші мікрорайони. Це, зрештою, непогана цифра? Непогана цифра, так. У мене питання до вашого шановного гостя, директор Миколаївського палацу культури та урочистих подій. Розкажіть, будь ласка, про ваш заклад, про його діяльність і про нові віяння, які останнім часом мають місце у вашому господарстві. Доброго вечора. Нас ще по-прежньому вважають ЗАГСом. Вот, может быть, я кого-то разочарую, но с 2001 года ЗАГС в наших помещениях не находится, и занимаемся мы немножко другой деятельностью. Наконец-то в прошлом году мы просто юридически оформили правильно эту деятельность. Прежде чем прийти к этой реорганизации, мы, конечно же, изучали опыт в других городах. Такие дворцы торжественных событий существуют в Черновцах, в Никополе. Везде эта форма коммунальная собственность, везде поддерживается городским бюджетом.
И, в общем-то, единственное отличие нашего дома культуры и торжественных событий, дворца культуры и торжественных событий от тех, которые я перечислила, тем, что мы действительно где-то полноценны. Дворец культуры, потому что на нашей базе уже сегодня за год мы сформировали 5 клубных формирований. Скажу, самое значительное, это у нас группа профессионалов, профессиональные музыканты, это муниципальный камерный оркестр. Он сейчас существует и действует, и, пользуясь случаем, хочу проанонсировать. 26 мая в Лютеранской церкви в 18:00 состоится концерт нашего муниципального камерного оркестра. Поэтому всех желающих мы приглашаем, вход бесплатный. И, в общем-то, все, что мы делаем сегодня, мы делаем бесплатно для наших горожан. У нас есть студия вокала, и возглавляет ее Виктория Васильевна Осача, это лауреат международных конкурсов вокалистов, художественный руководитель Николаевской областной филармонии. Это студия декоративно-прикладного искусства, которую тоже возглавляет не менее маститый человек, с которым сегодня, думаю, наши зрители познакомятся поближе, и она расскажет о наших и совместных планах, потому что уже год мы тесно с Лианой Олеговной сотрудничаем в определенном направлении. И совсем недавно у нас появилась группа, любительское объединение «Театр Плюс». И есть у нас клуб по интересам «Быть женщиной», который, в общем-то, продолжил работу школы молодой семьи, которая всегда уже в течение длительного, скажем так, промежутка времени функционировала на базе Дворца торжественных событий на Спасской. Вот. То есть как бы направления деятельности разные, но николаевцы должны понимать, что мы, конечно, не можем тягаться с такими большими домами культуры и клубами, как молодежная, например, у нас и база поменьше, и помещений поменьше, поэтому, но тем не менее мы пытаемся их эффективно использовать и предоставить нашим горожанам такой максимальный комплекс услуг. Но, конечно же, основной все-таки деятельностью, основным направлением работы является все-таки это проведение по традиции свадебных обрядов. Вот. И ежегодно к нам приходит около 500 счастливых молодых пар, да, которые, как я уже говорю, по традиции, они любят наш дворец, этот дворец помнят их мамы, папы и дедушки, уже несколько поколений, да, этот дворец совершенно... Он очень позитивный, потому что если заглянуть немножко в историю, то есть как бы тоже всегда стараюсь подчеркнуть, что дворец и на Спасской 44 и на Шевченко 58 это сказочный такой теремочек в виде сруба деревянного из камня. Это недалеко да? Вид Радянского. Это, да, это за детским миром. Это памятники архитектуры местного значения. Это памятники архитектуры 19 века. И здание на Спасской 44 это здание бывшей общественной библиотеки, которое строили всем миром. Городская община в 1894-93 году выделила деньги, участок земли совершенно бесплатно передала совету библиотеки. И стоимость этого здания тогда, ну для сравнения, чтобы понимали, то есть такой интересный факт, 19 050 рублей. Стоимость здания. 9 тысяч из этой суммы внес наш горожанин, бывший полковник и купец одновременно, господин Нужнов. И он же еще судил 3 тысячи рублей, то есть на постройку этого здания. Руководил работами архитектор, тоже делал это безвозмездно. Ну, в общем-то, следуя истории, слава богу, наше руководство города продолжает где-то опекать и поддерживать эти замечательные здания. Потому что город у нас не такой, как бы еще молодой, юный, и у нас очень мало таких зданий, которые бы являлись памятниками архитектуры. И слава богу, что и предыдущий мэр Владимир Дмитриевич, и Юрий Исаевич, они действительно как бы уделяют большое внимание помещениям, поддержанию этих зданий в том состоянии, в котором они должны находиться. Ежегодно нам выделяют деньги на текущие ремонты, и мы, в общем-то, стараемся поддерживаем их в надлежащем состоянии. У мене є питання, але да. Я поставлю трошки згодом. Зараз я хотів би поговорити з вами. Ліано Олегівно, розкажіть нам, будь ласка, про
співпрацю галузей народної творчості з нашими клубами. Як це реалізується на практиці, що нового і де, зрештою, городяни можуть побачити зразки виконання народної творчості у місті Миколаєві? Доброго вечора. Ми вітаємо. Раді будь-якому творчому спілкуванню і співпраці, але вийшло так, що от минулого року виникла така ідея створення на базі Палацу культури і урочистих подій і на базі нашого осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва такої платформи для творчого спілкування і відродження народних ремесел Миколаївщини, джерело. І таким чином у нас виник такий центр, який вже існує, можна сказати, більше року. Ми здійснили декілька заходів, в тому числі і всеукраїнського рівня. Минулого року ми брали участь в параді вишиванок, в конкурсі це брали барабани. Да. Справа в тому, що наша організація має статус національної, і на нас лежить дуже велика відповідальність, а саме відродження, збереження нашої культурної спадщини, народних традицій, які складалися століттями, і які ми не маємо права загубити. Розкажіть докладніше, що це за мистецтво? Народне мистецтво, воно канонічно. Канони зберігаються і в видах, і в жанрах, і в техніках виконання, в іконографічних схемах. Тобто, скажімо, якщо це писанка, то вона в кожному регіоні вона має свої якісь особливі риси, і кожен регіон має цих рис дотримуватися і зберігати. Так само це стосується і вишивки, і килимарства. І ми, от наш осередок миколаївський, то ми намагаємося вивчати і зберігати, популяризувати саме традиції нашого південного регіону і представляти на наші наробки на всеукраїнському рівні. Але сталося так, що в 2011 році ми позбулися нашого приміщення, і деякий час ми просто були не в змозі виконувати свої статутні завдання. Ну от нам пощастило познайомитися з Людмилою Володимирівною. Ми знайшли спільну мову і вирішили створити таку структуру, яка піде на користь і як нашим і організаціям, та і взагалі нашому місту і Миколаївщині. І у нас дуже багато планів. Ми на сьогоднішній час створюємо ткацьку майстерню, в планах створення гончарної майстерні, і ми звертаємося до наших небайдужих городян, шанувальників народного мистецтва, нашої культурної спадщини, долучитися до нашої справи, меценатів, представників депутатського корпусу, допомогти нам фінансово або морально. Ми будемо дуже вдячні, і з часом ви зможете побачити результати нашої справи. У мене таке питання. А хто є виконувачем всіх цих робіт? Тобто ви залучаєте молодь, чи це, можливо, літні люди? От хто в основному цим займається? Які категорії людей це цікаво? От я переб'ю. Ліана Олеговна скромно себе поводить, і вона не сказала, що ми зазначили, що 2 роки поспіль беруть участь у всеукраїнських акціях, яка проводиться Folk Ukrainian, і саме Ліана Олеговна брала безпосередню участь у учасники її студії «Родинне дерево» брали участь на День Незалежності України у параді вишиванок. А в цьому році вже брали участь у всеукраїнській акції «Писанка-2015». І от вона з 2 майстринями разом в рекордно короткий час, якщо 2 тижні розписувалась писанка, то Ліана Олеговна розписала в рекордні 2 дні писанку, яка називається «Лиманські мандри». Це дуже цікаве дійство. А в минулому році на параді вишиванок саме з нашою піснею «Слава Україні» весь Київ, буквально вся та хода, яка була на головній площі Києва, підхопила нашу пісню, створену миколаївським композитором Тетяною Яровою «Слава Україні». Тобто Миколаїв пролунав на всю Україну. Зрештою, писанка – це один із символів України, тому перемога так, наших південних майстрів – це дійсно так. Вагома перемога. Дійсно, дякую, Лілія Анатоліївна. Ми за 2 дні дійсно розписали разом
з моїми колегами і Покиданою Сиріною Іванівною, і Ольгою Лістуновою разом, значить, за два дні ми розписали цю писанку, дійсно. Я хочу обратить внимание, что это только первый опыт. Мы в прошлом году на фестиваль вышиванок поехали впервые, Николаев представлен был. И мы, конечно, мы не привезли там первых мест, да, призов. Вот нам дали третье место за наш каравай, который тоже был испечен, свадебный каравай в наших традициях. Вот. И, но тем не менее нас заметили, на нас обратили внимание. Было очень приятно, когда по Николаеву ушла наша колонна, а возглавляли они, наш Николаев так выпал жребий, они шли первые в колонне, николаевцы, они несли наш флаг. І місце з Києвом сполняли пісню нашого Ніколаївського композитора. Да, і, до речі, саме Матвіївський, віддалений, так, мікрорайон Матвіївка, дальній мікрорайон Матвіївка, віддалений саме колектив з Матвіївського будинку культури поїхав на цей фестиваль і показав обрядове весілля. Це було дуже цікаве дійство. Сьогодні є, версія в інтернеті, будь ласка. Хоча це дуже цікаво. Миколаївщина дуже гідно представлена. Нас так там зустрічали, люди так плескали в долоні. І навіть я дивувалася. Ми йшли, вони вже знали цю пісню, співали. От да, члени журі сказали, що це єдине місто, яке викликало сльози, захоплення на очах у журі. Це, тобто це наша дійсно гордість, приємні перемоги. А ми от говорили сьогодні про пісню, про муніципальний оркестр. І я хотів би сказати, що в Миколаєві, зрештою, наскільки я знаю, дуже багато от таких вокальних, хорових колективів, які дійсно заслуговують не лише на міську аудиторію, але, можливо, вони десь з'являються і вище. Як організовуються взагалі виїзди от таких от самобутніх наших міських колективів де-небудь в область, а можливо, якщо є, розкажіть мені, можливо, є і міжнародний рівень. Будь ласка. Важко організувати виїзд багаточисельного колективу, хорового, вокально-хорового, хорового і хореографічного колективу. Це важко, дійсно, і забезпечити за бюджетні кошти майже неможливо. Але щорічно ми намагаємося найкращі наші колективи, і вже добра тенденція склалася. Вже склалася традиція, бере участь колектив Тернівського будинку культури «Чучулічки» брати участь у болгарському фестивалі. В Болгарію їздить наш колектив. Далі наші колективи «Зоряниця» – це хоровий колектив Палацу культури «Молодіжний», хоровий колектив Матвіївського будинку культури, Тернівський народний казачий хор «Веснянка». Вони щорічно беруть участь у всеукраїнських та міжнародних хорових фестивалях і конкурсах, здобувають перемогу, і ми частково оплачуємо транспортні витрати. Знаходяться спонсори, які підтримують нас, частково за рахунок учасників колективу, але визначні конкурси, участь у визначних конкурсах оплачується за рахунок міського бюджету частково. Ну, це добре, що є таке розуміння культурних проблем, зрештою, це треба дійсно підтримувати. Хотів би поставити питання ще про одну пам'ятку, яку ви сьогодні згадали. Будинок офіцерів флоту. Дуже багато розмов щодо нього. Я, зрештою, там недалеко постійно проходжу. Який стан справ зараз в цій пам'ятці? Як ведеться робота? Що робиться для того, щоб зберегти і утримати її? Так, в 2010 році була передана будівля будинку офіцерів флоту до територіальної громади. На сьогоднішній день є проєкт реконструкції під Миколаївський міський палац культури і мистецтв. Проєкт дуже цікавий. І на сьогоднішній день врятовано від руйнації, а саме здійснено капітальний ремонт даху, здійснено підсилено підвальні стіни. І на сьогодні є проєкт реконструкції, є дослідження, які здійснювалися і київлянами, за участю київлян в тому числі. І я вважаю, що дійсно це болюче питання проведення реконструкції. Я вважаю, що це питання постає і постане. Я вважаю, що ми зробимо цей капітальний ремонт завдяки підтримки цього депутатського корпусу Юрія Ісаєвича Гранатурова. Я гадаю, що це питання наступного року. Ви розповідали про те, що один з міських кінотеатрів «Юність», він був зданий в оренду, і зараз він дуже активно приймає гастролі, приймає іногородніх культурних і митців.
Як взагалі зараз, яка ситуація з кінотеатрами в Миколаєві? Скільки з них діють і чи, не дай Боже, не планується закривати ще чогось? Тому що, наскільки я читав, ця справа не така вже й вигідна зараз. Що ви скажете? Так, величні кінотеатри, які налічують від 800 до 1000 місць, вони сьогодні не рентабельні. А от кінотеатр «Піонер», тобто багатозальні кінотеатри, багатофункціональні кінотеатри, вони сьогодні і конкурентно спроможні, і дуже плідно працюють. Так, кінотеатр «Піонер» сьогодні обладнаний сучасною цифровою апаратурою і працює доволі успішно. Ми знаємо всі ті центри, є кінотеатри, які працюють за такими ж самими тенденціями. Працює на сьогоднішній день «Іскра», кінотеатру «Іскра» не існує, будівля передана до обласної комунальної власності під будівництво, під реконструкцію, під філармонію. Якщо має буде час, ще запитати. Так, і на сьогоднішній день кінотеатр «Юність», який налічував 800 місць, переданий до міського палацу культури «Молодіжний» і працює в якості кіноконцертної зали. До речі, сьогодні в цьому залі проводиться капітальний ремонт санвузлів та фойє. Тобто до кінця року буде здійснено, будуть закінчуються ці ремонтні роботи, ми побачимо оновлений. До речі, сьогодні саме в цьому році багато клубних закладів перебувають в стані ремонтних робіт. Саме палац урочистих подій, хай не лякаються наші городяни, наші молодята, які підуть реєструватися та обряд здійснювати, бо палац урочистих подій сьогодні перебуває в стані ремонту. Я думаю, ми про це поговоримо вже наступного разу. І до 1 червня він буде закінчений. Да. Шановні телеглядачі, час передачі «Гаряча лінія» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною працювали начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Лілія Заворотня, директор Миколаївського палацу культури та урочистих подій Людмила Бондар та голова Миколаївського осередку Національної спілки майстрів України Ліана Лістунова. Дякую за цікаву статистику, дякую за екскурс в історію, дякую за розповідь про писанкарство. На все добре. Все добре. До свидання.